Цього тижня у Чернігові. Наше місто знаходиться у зеленій карантинній зоні. Усі медичні заклади проводять планове лікування. Велика кількість хворих вже потребує планового лікування. Досить інтенсивно заповнюються ліжка на сьогоднішній день. І люди отримують ту допомогу, яка їм потрібна, згідно їх захворювань. Урочистості з нагоди Дня медичного працівника пройшли цієї п'ятниці у міському палаці культури. Міцного здоров'я вам, вашим сім'ям, в першу чергу. Удачі в ваших життєвих справах, професійних справах, в усіх тих питаннях, які ви самі собі бажаєте, щоб все здійснювалось і відбувалося по тому сценарію, як ви би хотіли, щоб це було в ваших життях, в життях ваших рідних, близьких, ваших дітей. 19 червня у приміщенні колишньої Деснянської райради відкрився пункт щеплення від COVID-19 для всіх бажаючих. Він працюватиме протягом всього літа у вихідні дні. Щепити людей, які записалися в програмі «Дія», які знаходяться на листу очікування у своїх сімейних лікарів. Оформлення буде проводитись реєстраторами, тобто в базу даних введене щеплення буде зразу вноситися, черга буде жива. На Погоджувальній раді у понеділок затвердили порядок денний 9-ї сесії. Депутати розглянуть зміни до комплексної цільової програми розвитку ЖКГ Чернігова на 2021-2025 роки. Відповідно до відкоригованого проєкту, в якому 4 черги, ми відповідно коригуємо під цей проєкт комплексну цільову програму розвитку житлово-комунального господарства міста Чернігова. На цей рік за рахунок міського бюджету пропонується 50 мільйонів гривень. Це з урахуванням вже всіх виконаних робіт на валу. І 66 мільйонів за рахунок державного бюджету. І на 22-й рік 9 мільйонів за рахунок міського бюджету і 182 мільйона за рахунок державного. На вулиці Київській закінчили прокладання магістрального водопроводу на ділянці від перехрестя з вулицями Грибоєдова і Довженка. Роботи з прокладання магістрального водоводу вже закінчені. Ми вже підключені труба з водою. На цей час завершуються роботи по завершенню абонентських врізок. Тобто ми підключаємо приватні будинки, які були врізані, і абонентів. Також після цього будуть завершені роботи після врізки по монтажу колодязів остаточному і засипці. На перехресті вулиць Шевченка-Малиновського протягом тижня укладали асфальт. На вулиці Шевченка ремонтують найбільш проблемну ділянку тепломережу в рамках інвестиційної програми «Облтеплокомуненерго». Наявна значна зовнішня корозія. Відбувались пориви і, відповідно, оперативно, коли їх усували, вже встановлювали ділянки трубопроводів менших діаметрів, що в свою чергу значно попливало на гідравліку. У Чернігівській міській раді провели конкурс на посади директорів семи чернігівських шкіл та навчально-реабілітаційного центру номер 1. Наголосно по цим кандидатурам ми проговорили, тому я вітаю переможців і бажаю успіху тим, хто не виграв. Працюйте над собою, подавайтеся на наступні конкурси. Я думаю, що сьогоднішній приклад показує, що дійсно і треба пробувати ще, і все вийде. 17 червня в громадському транспорті Чернігова студенти-волонтери вимірювали обсяг пасажиропотоку в рамках проєкту розробки інфраструктурної моделі транспортних перевезень нашого міста. Згідно договору, ми повинні провести маркетингове дослідження. Ці два дні ми дізнаємося, скільки на кожну зупинку заходить і виходить пасажирів. На наступному тижні будемо на зупинках тяжіння, тобто на тих зупинках, де найбільше пасажирів. Будемо їх питати, з якого мікрорайону, до яких мікрорайонів, які години вони користуються, чи задоволені вони взагалі громадським транспортом. У понеділок депутати міської ради приєдналися до акції зі здачі крові до Всесвітнього дня донора. Взагалі досить швидко все проходить в обласному центрі крові. І персонал уважний, дуже швидко все, і прийом лікаря попередній, здача аналізу крові. І сама процедура, вона абсолютно така нормальна, скажімо, не завдає шкоди здоров'ю, немає яких таких відчуттів неприємних. Взагалі все проходить нормально.
171 випускник Академії державної пенітенціарної служби склав у п'ятницю присягу на пагорбі слави. Навчання було досить складно, тому що все ж таки військова структура, потрібно було якось перелаштувати себе, але це будуть незабутні роки в моєму житті, тому що було дуже багато позитивних емоцій, дуже багато знань нас вклали. Молодіжний форум на свіжому повітрі провели у п'ятницю у Чернігові. Мова йшла про неформальну освіту та вибір професії. Ми хотіли, як організатори Центру роботи з дітьми, для нас важливо почути ще також думку молоді. Ми, як один із ресурсів, які надає цю освіту неформально, нам дуже важливо бути сучасними, актуальними, потрібними молоді. Тому сьогодні інша наша мета – це почути їхню думку, що б вони хотіли бачити на нашому просторі, що б вони хотіли, щоб в місті для них відбувалося, щоб проводилося. В обласному центрі народної творчості завершили виготовлення 200-метрового рушника єдності. Дуже приємно долучитися до такого гарного заходу, не тільки з точки зору невеличкого майстер-класу і з точки зору рекорду України. Це приємно, що він буде поставлений саме в Чернігові. А це частково для мене і пропаганда таких українських традиційних цінностей. Це чернігівські кольори, чернігівський рушник, історична така подія. Я думаю, що дійсно там з точки зору і відзначення 30-річчя державної незалежності України 24 серпня і взагалі там, скажімо так, пропаганди міста Чернігова на загальнодержавного значення. Це важливо, я закликаю всіх містян прийти і разом поставити цей рекорд 28 червня. 19 червня у скейт-парку на проспекті Миру пройшов фестиваль брейк-дансу. П'ятнадцятого червня іспитом з географії завершилася основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання 2021. Географія мені потрібна була для вступу в ВИШ, та я готувався цілий рік. Сподіваюсь на 160+. 16 червня Чернігівку Тетяну Бойко призначили ВО заступника голови Національної служби здоров'я України. До завершення 95-го театрального сезону обласний музично-драматичний театр підготував прем'єрну виставу «Загадкові варіації». На безлюдному острові Одинак лауреат Нобелівської премії зустрічається з журналістом. І в них відбувається дуже цікаве інтерв'ю. Тільки хто в кого бере інтерв'ю – це вже інше питання. І як, чим воно закінчиться – це теж дуже цікаво. Це обов'язково треба прийти подивитися. На базі «Каді США номер 2» пройшов відкритий чемпіонат області з шахів серед юнаків та дівчат до 14 років. Можу навіть з впевненістю сказати, що наша школа є лідером з розвитку шахмат в Чернігівській області. І поступово ми рухаємося до лідуючих позицій навіть в Україні. На Красній площі облаштували фан-зону, аби чернігівці могли подивитися матчі збірної України на Євро-2021. Ну, це взагалі класно, на великому екрані. Перший матч не вийшло, на цей матч прийшов. Це так, з болельщиками, знаєте, атмосфера інша, ніж вдома сидіти.